Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Аби виховати повноцінну особистість, потрібно зовсім небагато. І що саме про це знає наступна гостя, яка прийшла до нашої студії, Євгенія Андрійчук. Євгенія все своє життя працювала з дітками. Вона знає і розуміє, що потрібно для того, щоб діти виростали з повагою до батьків, щоб вони розуміли, що від них хочуть, і могли віддавати усе, що потрібно суспільству, собі і тим близьким людям, які поруч. Євгенія Андрійчук – інструктор. Директорка Всеукраїнської дитячої школи «Айкідо». І ми сьогодні поговоримо, як же за допомогою «Айкідо» можна зробити з вашої дитини повноцінну особистість. Дуже рада бачити, Женечка, тебе в нашій студії. Тож, діти, наскільки це така особистість, до якої потрібен свій підхід, з якою потрібно не лише спілкуватись як з дорослою людиною, а можливо щось додавати такого свого індивідуального, можливо, кожну дитину можна бачити по-різному, бо всі ж вони приходять, вони чогось прагнуть, вони хочуть стати чемпіонами в першу чергу, так? Здравствуйте. Да, я займаюся з дітьми з 4 років. И со взрослыми. То есть в айкидо на занятия приходят все возраста. Вот. И дети – это особая категория. С ними нужно не то чтобы уметь, детей нужно любить в первую очередь. Любить, и только тогда ты их будешь понимать. Все дети – это все наши дети. То есть я не разделяю там дети моего коллеги, моего инструктора из другого клуба или мои собственные дети, которые занимаются у меня в группах. Это все наши дети, которых мы тренируем, которые мы воспитываем, в которых мы приучаем жить и созидать. Так, діти обов'язково повинні розуміти дорослих. І я знаю, що у вас є навіть спеціальні уроки, коли ви вчите поважати старших, поважати дорослих, прийти і сказати мамі чи татові, що я тебе дуже люблю, що дякую тобі за те, що ти зі мною займався, що ти зі мною граєшся. Тобто є повага і є те, що поєднує дітей з батьками. Зараз це дуже велика проблема. І ми все частіше бачимо, що діти відвертаються від своїх батьків, що вони якось відчувають себе обділеними. Не знаю, можливо, це через те, що менше часу є у дорослих людей, аби поспілкуватися з дитиною. Але ж все одно ми розуміємо, що віддаючи дитину на якусь секцію, ми прагнемо, щоб дитина в першу чергу розвивалася, а іще, щоб вона мала якісь навички, які допоможуть у дорослому житті вже потім. Да, конечно. Но я хотела бы затронуть еще другой аспект нашей жизни. Все начинается с того, что у нас в голове. То есть вообще все наши действия, поступки, весь выбор зависит от человека, зависит от того, с какой жизненной позиции он проживает каждый день. И приходя на тренировки, новички сразу же сталкиваются с тем, что у нас есть два формата в обществе. Есть формат потребительский, ну, к сожалению, это самый распространенный формат у нас сейчас. То есть я называю его так, что общество может дать мне. И второй формат – это созидательный. Можно задать вопрос, что я могу дать обществу. И вот начиная с понимания вот глобальных таких вещей, мы начинаем наше занятие. То есть что такое созидательное общество? Это общество, в котором люди живут радостно. Ведь и мы, и взрослые, и дети, каждый человек на Земле, он хочет жить в радости. Это задача номер один. И мы эту радость, мы ее ищем. И на тренировках, благодаря айкидо, айкидо – это исключительно созидательная идеология, то есть мы говорим о том, чтобы лучший поединок – это тот, который не состоялся. То есть мы должны приложить все усилия, чтобы избежать конфликта. Да, мы должны уметь защищаться, мы должны уметь драться, обязательно отстаивать свою точку зрения. Вопрос, какими методами и за счет кого? Или за счет чего. Поэтому, заходя в зал, мы в первую очередь учимся уважать место
ну, где мы занимаемся. То есть додзё – это место постижения пути. Они говорят, какого пути? Какой путь? Вот, ну, мы же пришли уже, все. Мы же находимся в зале, вот татами, вот все есть, уже никуда не надо идти. А пути имеется в виду жизненный путь человека. И это очень интересно, когда мы уважаем людей, с которыми мы, которых мы слушаем, наших учителей, когда мы уважаем своих партнеров, с которыми мы занимаемся, мы уважаем тех, кто нас приводит на тренировку, уводит с тренировки, те, кто оплачивает нам занятия, те, которые тратят свои жизненные ресурсы на то, чтобы ребенок развивался. И получается, что ребенок, он с самого начала, он начинает вот с момента того, что для меня столько делают, а ведь я же тоже хочу отдавать. Это естественная потребность человека. Поэтому, если вы придете нам на тренировку, вы увидите, что дети, они занимаются друг с другом без конкуренции. Они им радостно помогать, и они радостно получают. И это, конечно, другой формат. Мне кажется, в других боевых искусствах немножко вот сложнее. У вас така філософія, вона не з'явилася, вона вже давно була. І ви просто прийняли її і адаптували до нашого міста, до України, для того, щоб люди мали можливість користуватися нею. Так? І тут що виходить? Виходить, що це такий великий плюс. І якщо ми зрозуміли вже, що наші діти отримують задоволення від того, що вони роблять, так, то можна сказати, що ця людина вже починає формуватися в тому направленні, яке буде корисне, в першу чергу, для нього, ну, для цієї людини. Конечно. И главное еще такой девиз, что начинать нужно с себя. Вот мы приходим в зал, и в зале хорошо, радостно, светло, уютно, дружеская атмосфера. Разве человек, уходя с такого занятия, он будет потом кому-то делать гадости? Нет, он будет эту атмосферу продолжать. Продолжать в семье, продолжать в школе. И изменения начинаются с самого человека, будь то взрослый или ребенок, без разницы. А дорослі люди теж можуть змінитись, коли вони приходять займатися айкідо? Ви знаєте, от буквально вчора прийшли новенькі ребята к нам на заняття. І так інтересно, уходя з тренировки, они были удивлены, что у них очень много сил. Ведь мы привыкли, приходя там, в тренажерный зал, там, приходя в бассейн, мы тренируемся, мы тратим энергию, мы уходим довольны, но, скажем, без сил. Ну, это обычный закон физики. Да, мы тратим, потом восполняем. Переважно зранку. Відчувається, що ми перетренувалися, да. Так. Да, да, да. Вот. А тут тренировка закончилась, а сил больше, чем было до нее, после рабочего дня. И ты думаешь, а как такое может быть? А все очень просто. Боевое искусство, оно не возникло просто так спонтанно. Оно возникло на основе более глубоких знаний. Знаний об энергии, о меридианах, о жизненной позиции человека. И основатель айкидо Мориха Юэсиба, он построил боевое искусство на всех круговых движениях, на движении энергии. И когда мы выходим после тренировки, мы очищаемся физически, энергетически и духовно. И взрослые тоже могут меняться, конечно. Ну, це просто дивно. І якщо людина в такому зрілому віці прийшла на заняття з айкідо, то, мабуть, вона не просто так туди прийшла, і непростий був шлях та вибір. Так? Можливо, хтось порадив, можливо, взагалі айкідо сприймається в Україні вже так, як не просто мистецтво, а як філософія. Да, однозначно, це філософія. 100%. Ви знаєте, мені кажется, кожен чоловік в течение жизни, він ищет. І він живе, і він все одно пытается ответить себе на вопрос, хто я,
для чего я здесь, именно здесь, почему, что я могу сделать, что я могу еще сделать, что я не сделал. И это естественный поиск человека самого себя. И айкидо, оно помогает человеку изучить себя в первую очередь, отделить сознание от духовного своего мира, отделить и понимать, где в обычной жизненной ситуации, где в нас говорит какое начало, то ли это какие-то мысли плохие в голове, да, то ли это действительно наш вот внутренний вот ангел. Жень, а як же тоді з переможцем бути? Якщо треба, щоб хтось таки переміг, і якщо вони отак будуть віддавати один одному, то хто ж тоді буде переможцем? Ви знаєте, ну, взагалі в айкідо і кікай соревновань нет. Там есть семинары, есть аттестации, но каждому, и на самом деле вот взрослые, они приходят в айкидо в основном после занятий кикбоксингом, ММА, там, рукопашный бой, карате. Некоторые совмещают и карате, и айкидо. Но они приходят к тому моменту, что они не хотят никому ничего доказывать. Я сама занималась спортом 13 лет, и я помню, что каждое твои соревнования, даже если ты их выигрываешь, все остальные 50 человек, они проиграли. Да, ты доволен, а 50 человек? Але треба все одно ж якось себе налаштовувати на перемогу, так? Однозначно. Ми устраиваем соревнования по ОФП. Но, вы знаете... Что интересно? Интересно то, что победить нужно не кого-то, а победить самого себя. И даже если в соревнованиях ты проигрываешь, ну, соревнования – это что? Это физические качества в первую очередь. Ну, кто-то, если мы возьмем и изучим генетику людей разных рас, то мы поймем, что их структура мышц, вот у темнокожих, например, гораздо более выносливые мышцы для бега. Они уже родились такими. Это природа. Как можно пойти против природы? Очень сложно. И поэтому в первую очередь мы соревнуемся сами с собой. Если я в тот раз прыгнул в длину 2 метра, а сегодня я прыгнул в 2,10, 2,10, так это же здорово, это классно. А да, я занял там 5-е место. Но я-то сделал лучший результат. То есть я благодарен ребятам, с которыми я принимал участие в соревнованиях, что они мне помогли стать лучше. То есть это немножко другой вообще взгляд на соревновательный. Треба, мабуть, дійти своїм розумом, так, і розумінням всього, що відбувається, аби не розстроїтись, що ти п'ятий, так? Ну, і плакати дуже довго. Ти п'ятий, так, не перший, не другий, п'ятий. Ось, а зробити зусиль і зрозуміти, що ти такий сьогодні вже кращий, ніж ти був вчора. І тут теж треба, щоб батьки, чи, можливо, твої викладачі, чи тренери тобі допомогли зрозуміти це. І справді, щоб людина була налаштована на кращий результат, але кращий – це твій кращий, не чийсь, твій. Да. И знаете, что еще интересно? Мне тоже интересно за этим наблюдать. Когда они радуются победам других людей. То есть как они могут подойти к своему другу и сказать, ну ты же молодец, здорово, ты подтянулся больше, ты прыгнул больше. И это так искренность, когда ты понимаешь, что ну, далеко не каждый взрослый спортсмен на это способен. До речі, такого дуже мало в нашому сучасному житті, бо, мабуть, заздрощів набагато більше, ну і нещирості також. От якось цей світ, він не об'єднує людей, він більше їх ну, розчаровує. І коли є образа, розчарування, коли є негатив, то людина вже не дуже хоче радіти за досягнення інших. Але було б добре, якби і справді ми мали таку філософію, аби дитина раділа за те, що у іншого, в когось став кращим результат. Ну, це велике досягнення кожного. Ну і я не знаю, вам вдається з усіма дітками пропрацювати такий етап? Чи все ж є ті, які не погоджуються і не хочуть приймати таку філософію? Ви знаєте, ще одним важливим очень пунктом, действительно, для того, щоб вся наша команда, вона работала в одному ключі, хотілося б відмітити такої правила.
То есть, заходя в додзё, в каждом додзё любой страны, на любом континенте, то есть где бы ни преподавали айкидо, всегда висят правила поведения в додзё. Это такой вот устав. И одним из пунктов, которые вот, ну, я считаю очень важным, является следующий. Именно сенсей, то есть тот, кто ведет занятия, он выбирает учеников. И если он видит в ученике недоброе сердце, он обязан не брать его на занятия. То есть получается, опять же, у нас не подход развлекательного центра. Мы пришли, мы заплатили деньги, вот мы занимаемся, вот, ну и все. А именно подходит с другой стороны. И у меня, если честно, наверное, вот я сейчас пытаюсь вспомнить, наверное, один случай, вот один за 15 лет моей деятельности в айкидо, тот, которому я сказала, что извини, но я не буду тебя тренировать. Нічого собі. Ну, я думаю, що можна залишити от на цьому, так, поставити крапку, тому що справді, якщо в людини добре серце, можливо, можна виховати цю людину, перевиховати, так, і дати їй зрозуміти, що в тебе воно добре, це серце. І ми можемо розвивати вміння, розвивати якості і, звичайно ж, не концентруватись на негативі, на злості, на тому, що було погано, а лише добре добром формувати особистість. І тоді людина захоче прийти і сказати тому сенсею, я хочу в тебе вчитися, можливо, ти мене зараз візьмеш іще раз. Так? Женечка, дуже дякую за сьогоднішнє виховання. Виховання воно було. Дуже цікаве, зрозуміле і для дорослих, і для діток. І справді айкідо, виходить, що така філософія чудова, вона допомагає нам зрозуміти цей світ і зробити його кращим. Тому дуже дякую, що ти сьогодні прийшла, була в нашій студії. Будемо з радістю чекати тебе ще, ну, звичайно ж, успіхів на тренуваннях. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.